Всім привіт! Давно не бачились. Сьогодні хочу розповісти вам про книгу «Робін Хоб. Учень-вбивці». Це підлітковий фентезійний роман американської письменниці. І якщо я правильно зрозуміла, то «Учень-вбивці» – це найперша книга з величезного циклу про світ елдерлінгів. І цей цикл налічує десь близько 13 книг. Скажу одразу, що книга спочатку мені не сподобалась, тому що мені не подобався переклад. Я постійно спотикалась об помилки в книзі. Також мені не вистачало деяких персонажів, яким би, на мою думку, їм би варто було дати трошки більше місця в сюжеті. Я потім розповім, про кого я маю на увазі. Але потім мене захопила розповідь про життя маленького хлопчика Фіца, про його дитинство, про його юність. Ця книга – це є свого роду щоденник або якісь мемуари старого дідуся, який почав їх писати вже будучи в такому солідному віці. Він пригадує життя своє і записує його на папері. І він є тим самим Фіцом. Починається шлях головного героя десь з 6 років. Тому що він пам'ятає якісь події саме з 6 років. Але він сам визнає те, що це можуть бути не його спогади, а розповіді інших людей. Проте раніших спогадів він просто не має. Отже, приблизно в 6 років, в одну дуже холодну ніч, це, напевно, вже десь був початок зими, якщо я правильно пам'ятаю, його рідний дідусь забирає його з дому і приводить в замок. Приводить в замок і віддає якомусь лицарю, говорячи про те, що цей малий є бастардом принца, який скоро стане королем, і дід більше не хоче ним займатися, він збирається його годувати, не буде його вдягати і дивитися за ним, і нехай принц сам що хоче, те з ним і робить. Що мене дуже здивувало з самого початку, що хлопчику за всі його 6 років ніхто не дав імені. Ні його дідусь, ні його мама, взагалі ніхто ніяк його не називав. І це дуже дивно. І потім, навіть коли він починає жити в замку, у нього також практично немає імені. Його прийняв той самий величезний рицар. І так він далі його і виховував. Він його практично виростив з дитинства, ну, з 6 років. І насправді це був не рицар. Це був, по нашим міркам, доволі непоганий ветеринар. Хоча він лікував не тільки тварин, він лікував і людей. І не тільки лікував, він доглядав за тваринами, він їх виховував, дресирував. Був доволі різнобічною людиною. І мав певний вплив у королівстві. Його, принаймні, його поважали. І цей ветеринар, якого звали Баріч, назвав малого просто Фіц. Але Фіц – це не ім'я, це просто префікс, який додається до імені позашлюбної дитини. Якби воно в нього було, то він би був Фіц і якесь ім'я. А так Баріч, довго не морочачи голову, просто почав називати його Фіцом. І практично всю книжку, точніше не практично, а просто реально всю книжку на нього кажуть Фіц. Тому що і далі, коли він почав жити в замку, йому все рівно ніхто не дав імені. Після того, як його привели до замку, він почав там жити. Почав вчитися, працювати, знаходити друзів і ворогів. І причому ні у кого не було сумнівів, що це справді дитина того принца, тому що він був дуже на нього схожий. Малий, незважаючи на те, що має такого впливового батька, веде спосіб життя звичайного слуги, він спить в конюшні, чистить коней, ходить брудний, смердючий і виконує різні роботи, які роблять слуги, причому такого самого нижчого порядку, краде їжу на кухні, і ним практично ніхто не займається, крім Баріча. Трошки пізніше його починають вчити, він виявляє в себе таланти, про які ніколи раніше не знав, і якими не вміє користуватися, і боїться комусь про них сказати. І в нього такі доволі специфічні таланти, я б сказала. Я говорила на початку про те, що мені не вистачало деяких персонажів.
Один із них – це батько Фіца Чіверлі. І зараз трошечки може змінитися ракурс або освітлення, тому що у мене сіла батарейка. Отже, ми говорили про те, що мені не вистачало деяких персонажів. Ну, точніше, їх було якось мало. І одним з них це один з них батько Фіца Чіверлі. Це така вагома постать у житті дитини, плюс це король в очікуванні, який є правонаступником, найстаршим сином. І його, як такого, в сюжеті немає. Немає цього персонажа. Про нього є згадки, про нього нам розповідають інші люди. Але його немає. Його нам не показують. Ну, я розумію, чому не показують. Тому що Фіц його не знав. Він ніколи з ним не бачився. І це також мене здивувало. Незважаючи на те, що були часи, коли вони були в одному замку, вони там жили в один день, він з ним не побачився. І Фіц не знає, він знає тільки з розповідей інших людей про нього. Далі це пояснюється нам, чому батько не побачився з сином. І, можливо, в інших частинах нас познайомлять з ним трохи краще. Тому, в принципі, ну, я ще якусь надію тримаю на це. І через те, що він ніколи не бачив свого батька і в нього практично нікого не було у Фіца, то він починає шукати собі інших людей на заміну батька, бо ну, це справді самотня дитина, яка попала в світ багатих людей, які звикли отримувати все, які звикли до влади, до багатства, до багатого одягу, до розкоші. Фіц цього всього не знає, і він навіть не знає цього, коли живе в замку, тому що живе в конюшні. І спочатку йому батько замінив баріч, бо він його виховував з самого дитинства, потім у нього з'являються інші знайомі, я б сказала, яких він полюбив досить щиро своєю дитячою любов'ю. І мені здається, що Фіц їх любить набагато більше, ніж вони люблять його, принаймні на перший погляд, або ж вони це не показують. Але він справді любить деяких людей, доволі сильно сумує за ними, і вони для нього як рідня. А малий хлопчик дуже швидко дорослішає. І не стільки фізично, як морально. Нам розказують про його життя, дитинство-юність, це від 6 до 15 років. І за цей час він дуже швидко подорослішав і почав навчання деяким професіям і став у дечому справжнім професіоналом, навіть не здогадуючись про це, і виконував те, що не буде робити або навіть не зможе зробити дорослий, а він ще був дитиною і робив такі речі. Щодо імен у цій книзі, мене здивувало, що йому ніхто не дав імені. Навіть коли він був у замку, йому все рівно ніхто його не дав, точніше, ніхто не сказав йому, що воно в нього є. Тому він так і ходив просто Фіцом, всі його так називали, або «Ей, хлопче», або «Фіц». Але у цьому світі, наскільки я зрозуміла, ім'я має досить вагоме значення. І людина повинна відповідати своєму імені. Тобто не ім'я підбирається під людину відповідно до її темпераменту чи від її професії, а навпаки. В цьому плані Фіц абсолютно вільна дитина, він не обмежується якоюсь однією професією, він вчиться всьому, чого тільки можна, хоче займатися дуже багатьма речами, і у нього виходять дуже цікаві пригоди. Ще у цьому світі є така дуже загадковий талант, який називають скілом. І коли ми починаємо читати книгу, то нам розповідається, що ним можуть володіти лише якісь окремі особи королівського роду. Але іноді знаходять дітей, які можуть ним володіти серед далеких родичів. І коли у їхньому світі виникає потреба в таких людях, коли вже ну, треба прямо зараз, то їх знаходиться всього двоє. І вчителів, нормальних вчителів, щоб навчити ще інших, знайти інших дітей і навчити їх володінню скілом, також практично немає. Всього є два чоловіка, і вони не справляються з цією задачею. І
Мені здається, що поняття скіл, воно не залежить від крові, королівська вона, чи це кров конюха. Просто це гордість багатих людей, яка зіграла з ними такий злий жарт. І мені здається, що потім у наступних частинах воно якось розкриється, бо про цей скіл практично не говориться. Десь до середини книги нам просто говорять, що це щось таке загадкове, і лише потім показують, що це є насправді. Незважаючи на те, що в книзі всього 400 сторінок, вона справді маленька, ви її бачили. Тут показаний доволі вагомий і важливий відрізок життя Фіца. Тут з'являється багато персонажів, позитивних, негативних, які, напевно, будуть і в інших частинах. І розказано доволі коротко про всіх інших, тому я сподіваюся, що воно розкриється потім якось краще. Тому що я вже підглянула, наступна частина вдвічі більша за першу. Але видавництво КСД трішки затримує, я б сказала, видання другої частини. Я сподіваюся, вони все-таки її видадуть, тому що першу книгу я купила декілька місяців назад. Вона в мене лежала, потім я взяла за неї, щоб її прочитати. Прочитала, а другої так і немає. І в коментарях на їхньому сайті під книгою я не знайшла точної відповіді, чи вона справді буде і коли вона буде. Тому я вже задивляюся на електронний російський варіант, щоб по свіжій пам'яті почати його читати. Я сподіваюся, КСД все-таки її видасть. І незважаючи на деякі недоліки, які тут є, мені книга дуже сподобалась. А ці недоліки, в основному, це все недоліки самого видавництва. Я вже казала, що там є помилки, і переклад якийсь трошечки такий сируватий, я б сказала. І взагалі я вважаю, що Робін Хоп – це не той автор, на якому можна економити. Я сподіваюся, що коли вони будуть видавати другу частину, я сподіваюся, вони її видадуть, то все-таки краще будуть вичитувати текст. І сам перекладач також трошки змінить свій підхід до роботи, розбурхає якось свою фантазію, розтормошиться, бо трохи мені цього було мало. Я, до речі, порівнювала два переклади, російський, наш, і скажу я вам, трошечки наш програє. Але я все рівно читала в нашому, бо він був у мене в папері. А, до речі, в коментарях на сайті хтось жалівся на якість книжки. Декому не подобається папір. Ну, мені, в принципі, папір нормальний. Він такого кремового кольору і не дуже тонкий. Але тут справді просвічують рядки з іншої сторони. Мені це абсолютно не заважало читати, тому що я читала і гірші книги, гіршої якості. Тому, в принципі, для мене це було нормально. Але все-таки це така фантастична, красива серія, і її варто було б зробити кращою. Тому що книга виглядає доволі посередньо. Вона це звичайна книга. У ній немає нічого особливого. І ну тут десь була карта, здається. Чи я собі це придумала? Ні. Тут все-таки є маленька карта одна, і все. Ну що ж, я буду чекати другу частину. Якщо не дочекаюсь, то буду читати в електронці. Не знаю, чи буду купувати після того. Але все рівно книга варта того. Дякую за увагу. Читайте Робін Хоп у нашому перекладі. Па-па!